Золоте правило харчування – чим менше, тим ліпше – українці ігнорують під час свят. На Великодень після довготривалого посту, коли столи вгинаються, відмовитися від смаколиків важко. Щоб Бог послав. Наприклад. Холодець, котлети і так далі. М'ясо, колбаса. Те, що добре вам, не завжди полюбляє шлунок. Часто на лікарняні ліжка пацієнти потрапляють не тільки з алкогольною інтоксикацією, а й з банальним переїданням. Після великих свят аптеки підраховують прибутки. Хто поїхав на дачу, той попрацював. Значить, болять ручки, ножки після зими. Хто переїв, той, в кого хронічні захворювання, то йдуть гастрити, язви, то трошки підлікують. В кого простуда, беруть гарячі чаї від простуди. Отак. Епідемії такої немає, але симптоматичні, трохи ж підліковують. Вистачає після праздників роботи у лікарів. У першій Хмельницькій поліклініці після вихідних і свят пацієнтів більшає. До гастроентеролога, я думаю, в півтора рази зростає однозначно. До гастроентеролога саме. Ну, а до дільничого лікаря, так, навіть після вихідних нас кількість зростає, тому що два дні без медичної постійної допомоги – це вже якийсь проміжок, коли люди, як кажуть, не бачили лікаря. Тому півтора до гастроентеролога кількість пацієнтів зростає, а до дільничих терапевтів ну, – на відсотків 20. Найчастіше після щедрих застіль страждає шлунок і підшлункова залоза. З хронічними гастритами, які загострюються під час різних наших застоль, святкувань, також панкреатити загострюються дуже часто. Ну от саме з такими захворюваннями ми маємо справу після свят. Тих людей, які дотримувалися посту, хочеться їм порадити, щоб вони виходили з посту поступово, тобто не вживали все і одразу, починали з чогось одного і на протязі тижня могли трошки його розширювати. А ще менше солодощів, жирної їжі та алкоголю. І не затягувати з візитом до лікаря, аби не стало гірше наступного святкування. Найближче традиційно передбачається на першотравневі свята.